Танки на організацію депутатського гражданського корпусу. На наступну, наприклад, суботу, сюди. Зійдемося. Давайте. Представники селища Сергій Павлович, я впевнений, депутатів, членів виконкому, там просить прийти. Це без питань. Я можу з кожним депутатом поговорити, сказати таке число. Я можу інформувати. Ще ні, ні. Давайте ми депутатами зустрінемося, щоб вислухати їхні аргументи. Що їх тривожить, що вони не хотіли. І надо до кожного депутата довести такі аргументи. Ні, щоб він дійсно прийшов сюди. Так завірити усі ваші там кошти, які будете ви мати, і які плани ви намічаєте. Я зайнятий, я тільки там перейшов. Ми все організуємо депутатів капітанських. Я і ви, депутатський корпус. Хорошо. Давайте зустрінемося. Я можу, надо. Що їх не знає? Давайте на суботу, не давайте в п'ятницю, в мене в кабінеті, ніколи нема різниці. Якщо на суботу неудобно, хто там вихідний цей, давайте на п'ятницю, ми в мене в кабінеті в селищній раді. Нема питань. Вони всі на базарі. А, ну тим более. Кандидація Дужика, вона йде в річку. Ми як напишемо на Ніколая, воно не те, що не кажуть.